Попри наявності у сучасному світі великої кількості гаджетів, книги не втрачають своєї популярності. Вчені доводять, читати корисно, адже читання розвиває уяву і збагачує людину знаннями. Зацікавити молодь книгами та залучити до читання бібліотекарі намагаються, використовуючи творчі та креативні методи. Зараз у нас тенденція збільшилася відвідуваність саме молоді нашої бібліотеки, адже багато заходів проводимо і для молоді, і презентації. І це в нас і проходять різні позакласні заходи, і які організовують у нас як професійний ліцей сфери послуг, і самі студенти організовують. І для учнів старших класів також проводимо різні такі, як години реквієм, історичні уроки, тобто в такій цікавій формі все проходить з різними підготовками, і самі діти, студенти готуються. Ми стараємося і намагаємося пропагувати всіма можливими шляхами і популяризувати читання наші книги, наших сучасних авторів. У бібліотеці можна знайти тисячі літературних творів різного жанру, змісту і стилю. Бібліотеки у 21 столітті продовжують функціонувати та радувати читачів не тільки різноманіттям книг, але й рідкісними виданнями, які містять маловідомі історичні відомості. Найбільше зараз у нас користується попитом підліткова література і психологічні напрямки, які також цікаві для молоді. Ну і також є і детективи, бо в нас молодь така сучасна, активна, багато чим цікавиться і все хоче знати, за всім встигати. Наразі керівництво бібліотеки активно працює над поповненням фонду книгозбірні. Зокрема, Хуська міська рада виділила 20 тисяч гривень для закупівлі книг. Дуже нам приємно те, що зараз нам допомогли з невеличким поповненням фонду. Ми брали участь у книжковому фестивалі «Київ Букфест», завдяки якому, завдяки підтримці наших читачів, наших друзів, ми попали в десятку переможців і отримали в подарунок 20 книг. Тут можу показати одна із них. Це Роберт Гелбрейт «Кувала Зозуля», який також є і для молоді, і сучасний бестселер світовий. Ну і інших багато книжечок. Пані Ірина каже, молодь цікавиться різними напрямками літератури. Одні захоплюються книгами у стилі фентезі, інші надають перевагу європейським модерністам. Також великою популярністю нині користуються українські письменники. З наших закарпатських Мирослав Дочинець, Дмитро Кишеля, які, до речі, Мирослав Дочинець був до нас із презентацією в нашій бібліотеці. Також Наталія Дурунда нещодавно була в нашій бібліотеці, буквально навесні. Вона презентувала свій роман «За брамою пекла». Електронна книжка – явище непогане, але паперову книгу нею замінити не можна, кажуть бібліотекарі. Ніщо не замінить класичну книгу, яку ти відкриваєш, відчуваєш ці емоції, які коли перегортуєш сторінки, коли читаєш, ну, тобто з телефоном і чи з різними гаджетами, як то ноутбук чи планшет, то зовсім різні емоції, різні відчуття. Я все ж таки рахую, що все-таки наша сучасна класична книга переважить електронні книги. Сучасна молодь читати любить та частіше обирає друковані видання. Кажуть, що читання допомагає їм розвивати уяву та навички комунікації. Я люблю читати детектив або художні, або романтика, ну щось таке подібне. Якщо читати, то це може призвести до словникового запасу і так покращити розмову, витонченість. Не потрібно забувати, що про бібліотеки, про давні часи, бо вони теж можуть бути потрібними. Від фізичної книжки більше насолоди отримаєш, я думаю. Цитати якісь можеш собі, до прикладу, виписати. Завжди можеш книжку там з другом, до прикладу, поділитися. Звісно, це для саморозвитку дуже важливо. Тобто більше зараз потрібно не в Тіктоці, не в Інстаграмі, а саме присвячити саморозвитку. Молодь виявилася дуже різноманітною у своїх читацьких смаках, і мода на читання однозначно повертається. Варто сподіватися, що культура книгарства ніколи не застаріє, адже саме книги є вічними носіями важливої інформації, маловідомих фактів та історичних відомостей.